Всім привіт! Сподіваюся, у вас зараз такий тихий вечір, який буває лише напередодні справжнього дива. Вже от-от ми будемо відзначати Миколая. Наші діти хоч і змінилися, але вони, як завжди, мріють якомога швидше наблизити цей казковий ранок, коли Миколай принесе подарунки. А от у святих Миколаїв усе набагато складніше. Їм стільки всього треба встигнути. Про таку кількість речей подумати. Задонатити на теплий одяг захисникам. Опанувати нові лайфхаки в боротьбі за побут. Та просто десь підзарядитися внутрішньо, для себе. Але святі Миколаї зможуть. Знайдуть, вигадають, зароблять, вистоять, відіб'ють. Бо вони тепер саме святі Миколаї, а не Діди Морози. І так тепер буде завжди. А допоможе всім святим Миколаям країни та сама віра та відчуття правди. Відчуття сили наших традицій, нащадками яких ми зараз всі з вами себе відчуваємо. Сила, що йде від роду, від міцного коріння. Сила, яка зашита у нашому культурному коді, здається. Кожному святому Миколаю зараз, я так думаю, теж хотілося б викинути всі думки з голови і чекати на подарунок під подушкою. Але я думаю, що про наш головний подарунок ми дізнаємось, не засунувши руку під неї, а прочитавши новину в Телеграмі. І там буде одне слово – перемога. І ви знаєте, друзі, цей подарунок на нас чекатиме. Він не прив'язаний до дати, бо він залежить від зусиль, від казкових зусиль. Усі малі цьогоріч отримають свої подарунки, адже вірять у святого Миколая, а святі Миколаї вірять у ЗСУ. Раніше ми мріяли про дива, а зараз ми знаємо, що самі здатні ці дива створювати. Скільки їх було останніми місяцями, а скільки їх ще буде? Це «Тихий вечір». Ми починаємо. Друзі, зі мною, як завжди, сьогодні Юра Карагодін та бенд Soul Like. Війна, на жаль, стала частиною нашого життя. І вона впливає на всі його аспекти. В нас вже немає мирних, цивільних, безпечних міст. І, на жаль, війна стосується не тільки дорослих, але сьогодні і дітей. Ми змінилися, і вони так само змінилися. До речі, мій син зараз, йому 6 років, ну ти знаєш, Юрчику, да. Ваня, вони зараз роблять такий проєкт у школі про майбутні професії. І він збирав машинки з Лего, тому що хотів на початку навчального року бути гонщиком, а зараз він каже: «Ні, мамо, я вже хочу бути військовим». Отака трансформація за декілька місяців буквально. Моєму Нікіті 4 роки. Да, 4. А він каже: «Путін – какашка! Я не знаю, що йому зроблю!» Ну, тобто він також налаштований серйозно, але поки що не дуже конкретно. Ти знаєш, Юр, у мене є улюблене відео, після якого я, мабуть, не хвилююся за наші наступні покоління, тому що мені здається, їм вже все зрозуміло один раз і назавжди. Давайте подивимось. Рубрика «Момент, який мене розчулив». Нема світла, включу фонарик. Нема тепла, зігріє собака. Ніяких переговорів з Путіним. Ви чули? Це на вищому рівні. Це діти, це заява на вищому рівні. Ну що ж, ну тепер давайте до наших гостей, наших героїв.
Сьогодні, друзі, у нас особливі гості. Сьогодні до нас завітала окрема 22-га бригада ТРО села Нова Басань. Зустрічайте оплесками. Кепкал Назар, Діденко Богдан, Стрикун Данило, Стрикун Денис, Замула Владислав, Забула Назар та Павленко Анатолій. Хто тримає цей район? Без патрон, без патрон. Хто крутіший за айфон? Без патрон, без патрон. Хто не ходить на газон? Без патрон, без патрон. В розмінуванні чемпіон? Без патрон, без патрон. Дякую, що завітали. Дякую дуже. Як вам тут у нас? Прикольно. Прикольно. Можна я зараз трохи розкажу про вас? Після деокупації села Нова Басань, це на Чернігівщині, так? Хлопці, як всі справжні чоловіки, зробили власний блокпост і перевіряли підозрілі машини. Давайте подивимось фото. У нас є фото з блокпосту. Розкажіть мені, хто у вас ватажок? Хто головний? Я головний. Добре, а які обов'язки в нього? Даня, ти можеш сказати, які в тебе обов'язки? Ходить, контролювати. Ходить, як ми робимо. Ну, це справжній командир. Ходить і контролювати, як ми робимо. А ну скажіть, як саме ви на блокпості працюєте? Як ви перевіряєте машини? Свій, не свій? Як це відбувається? Розкажіть. Ми стопаємо машину, просимо отак, да? Отак. Показати багажник, показати документи, і тоді, якщо все нормально, пропускаємо. Були такі, які викликали підозри? Так, да, були. Так? Ну, а ви, можливо, потім передавали інформацію у вищій інстанції, чи ні? Чи просто ні, вони їхали передавали. Далі, але просто. Ви собі вже знали, да. Що треба звернути увагу на цю машину. А які позивні? У вас, як у справжніх захисників, повинні бути позивні. Так, давайте, можна я з командира почну? Даня, в тебе який? Малий. Малий. Так, передавай мікрофон, хай хлопці теж скажуть. Малий. Дід. Дід. У мене позивний Гільза. Як? Ніндзя? Гільза. Гільза? Да. Клас, так, добре, далі. У мене позивний патрон. Добре, так. У мене позивний снаряд. Снаряд? Так, а ну-ка, малий, дід, Гільза, патрон, снаряд. У мене позивний Кепа. Кепа? Від прізвища, так? Ага, так. І? Денис? Сова. Сова. А чому ти сова? А в його, в діда прізвище Сова. Тому йому таке дали позивний. А, я думала, тому що ви вночі працюєте. Ні. Вночі ви вдома? Вдома ж, так? А батьки, коли дізналися, вони не заперечували? Ні. Ні? А що, вони допомагали якось вам? Нам допомагали, варили нам кашу на обід. І макарони мама давала. А односельчани не долучаються до цього процесу? Ні, односельчани долучаються, дають воск, баночки на окопні свічки. Ви їх робите самотужки? Так, ми робимо окопні свічки. Та ще павербенки для ЗСУ. І що ще? Павербенки для ЗСУ? Так, з електронних сигарет. А хто курить електронні сигарети? Малий ти? Ми не знаємо. Ми в магазині поставили коробку для збору. І вони туди люди скидають, а ми потім забираємо, розбираємо, робимо парбенки. Слухайте, ми не втомлюємося вам аплодувати, хлопці. Скільки ви вже зібрали? 32 тисячі. 32 тисячі гривень. Ви комусь адресно допомагаєте чи просто віддаєте? Ми батальйону братства, бо він нас звільняв. Карпатська Січ, люди, які збирають на бронежилети, на каски. Назар, знаєш, хто ти? Я зараз зрозуміла. Ти речник командира, речник малого. Ти прес-секретар у вашому загоні, тому, слухай, це класна посада. У вас є мрія, можливо, коли ви подорослішете? От ким ви хочете стати? Я хочу стати військовим. Ще потрібно у когось питати, чи є у когось певні професії на вибір, інші? А? Є? Давайте мікрофон. Командир бере слово. Я хочу стати воєнкоматом.
Хлопці, ну, ви ж розумієте, ви хоч і неофіційна частина, але ви частина, дуже вагома частина Збройних сил. І зараз ми хочемо перевірити вас, наскільки добре ви знаєте своє військове керівництво. Ми зараз будемо показувати вам фотографії, а ви кажіть, хто це. Добре. Ну що, поїхали. Це хто? Давайте так. Залужний Валерій Федорович. От так, Залужний Валерій Федорович. Навіть повне ім'я. Так, добре. Це база. Це база, база, так. Так. Інше фото, наступне. Хто це? Це певною мірою... Серйозна людина. Це він в теробороні, наскільки я пам'ятаю, чи ні? Позивний, знаєте, який в нього? Я... Сердючка. Ні? А, хто це? Це той, хто... Вірко Сердючко виступає. Як ти здогадався зараз? Ну, можливо, знаєте його ім'я? Це Андрій Данилко. Так? Андрій Данилко. Добре. Так, йдемо далі. Денис. Резніков Олексій. Ну, я не знаю, що сказати. Давайте поаплодуємо. Ну, от своє керівництво Залужного і Резнікова знають так. На 100%. Тож, якщо ви знаєте, хто такий пан Резніков, тому, друзі, я вас прошу підготуватися та, певно, підійнятися з диванчику. Давайте станемо. Отак, давайте сюди. Отак, отак. Чи всіх видно? Так, командир. Зустрічайте, хлопці, міністр оборони України Олексій Резніков. Ну що, несподівано? Це був сюрприз? Ви бачили ці обличчя? Пан Резніков особисто завітав, щоб подарувати вам... Що це? Покажіть, що це? Монетки. Це не монетки. Давайте медалі. Нам міністр розкаже, що значить, це. В традиції військових вручати, обмінюватися коїнами. Підрозділи, міністри оборони, командувачі мають такі свої власні коїни. Це коїн міністра оборони, тут написано... І кожен з хлопців має такий свій коїн. Мало того, це номерні. Він всі індивідуальні. Тобто другого такого немає. Там у вас номер, ви побачите, це ваш. Ви розумієте? Дякую вам. Дякую. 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 Це особисто, тому що ми дуже шануємо те, що ви робите. Не тільки ваше село, вся країна і всім дітям, які сьогодні, ну, теж захищають нас, захищають своїх мам, бабусь. Всіх, ми всі вам дуже дякуємо. Ви справжні герої. Може, пан командир зробить доповідь панові міністру? Пан командир, чи хочете ви щось особисто сказати пану Резнікову, пану міністру? Про службу вашого підрозділу. Да? Давай. Ми для вас обирали гроші для ЗСУ. Доповідь прийнята. Доповідь прийнята. 22-га бригада тероборони села Нова Басань. Дякуємо вам, хлопці. Ми з вами прощаємось і сподіваємось, побачимось вже після перемоги. Дякуємо всім своїм привіт. Ну, а тепер я хочу привітати вас, пане міністре, трошки ширше. Я не знаю, чи вистачить нам хронометражу програми, але, друзі, сьогодні у нас в гостях у минулому санітар у психлікарні. Таксист, фрезерувальник, майстер спорту з трофі-рейдів, адвокат і неперевершений кулінар у кількох розуміннях цього слова. Адже вся Україна з нетерпінням кожного разу чекає, що ж ще цікавого приготувало наше військове керівництво. Пан Олексій Резніков. По-перше, я хочу подякувати за те, що ви до нас завітали і знайшли час. І через вас... Пан міністр, я хочу подякувати, ми всі хочемо подякувати всім Збройним силам України.
Пан Олексій, в інтерв'ю одному виданню ви торік сказали, що почуваєтесь на 37 років. Було таке, але ж потім був 22-й рік. Наскільки ви почуваєте себе зараз? Чи відбулися зміни? Ви знаєте, така кількість навантаження стресового різного характеру, що прийшлося ще трошки помолодшати в відчуттях, десь на 30-ку, так приблизно, на 30 років. Серйозно? Так. Тому що я живу в режимі джетлек, це коли ти в різних часових поясах, бо треба спілкуватися із Австралією, з Японією, із Сполученими Штатами, з Європою, тому змушений навчитися мало спати, так як мало сплять молоді, коли гуляють. Я ніби не гуляю, але відчуваю себе так само. Слухайте, ну ви казали, що у вашому житті є речі, які допомагають вам зберігати бадьорість. Ну, колись. Це спорт? На спорт зараз, на жаль, часу не вистачає, тому це якраз досвід роботи санітаром в психлікарні. Я коли був студентом юридичного факультету, то грошей на молоду сім'ю не вистачало, тому я пішов на підзаробітки. Вночі працював в психлікарні, а вдень вчився, ходив на пари. Але, скажімо так, вміння опановувати власну психіку, от воно, мабуть, прийшло з того моменту. І саме головне, головна моя зброя – це почуття гумору. Тільки через гумор можна витримати це навантаження. Це дуже помітно про почуття гумору, тому що я взагалі не думала, що я колись скажу таку фразу, але ми всі в захваті від жартів Міноборони, пан Олексій. Це круто, коли армія не тільки захищає, але й кипкує з ворога. Мені здається, це певна психологічна атака. І моє улюблене відео – це вдячність Німеччині за наданий пакет озброєння. Давайте подивимось його. Зупа Зуйс, зупа сексі, зупа ізі, зупа гайл. Super Leute, super lieb, super love, super geil, super fit, super fresh, super lifestyle, super geil, super power, super stark, super Markt, super geil. Es ist super geil, richtig, super geil, ich find's. Супер гайл, ден ду бист. Супер гайл. Ну, друзі, яке ще Міністерство оборони здатне на таку креативність? В якій країні? Тут все дуже просто. Насправді це частина нашої стратегії. Тому що ця війна, вона не є тільки на полі бою, вона і в інформаційному просторі теж. Тому, звісно, є підрозділи, які займаються ІПСО, то інформаційно-психологічні спеціальні операції, з обох боків. Але одночасно через жарти, через кепкування, навіть через тролінг ворога, це теж послаблює їх, примушує їх нервуватися, висвітлює їх, скажімо так, в такому становищі смішно. Коли ти смієшся над ворогом, він стає смішним. Ти нівелюєш його небезпеку, так. І ти піднімаєш такий спосіб дух своїх збройних сил. 100%. А є певна група, яка веде ваш твіттер? Хто це все? Ну, одного разу мені зателефонував відомий одесит Олександр Андросов. Ви, мабуть, зустрічали такого. Олександр Андросов? Так. А він зателефонував після чергового нашого твіта про те, що не бажано палити в небезпечних місцях, коли чергова бавовна сталося на Росії. От. І він каже, я хочу познайомитися з тими людьми. Ну, я кажу, ти вже правильно задзвонив. Справа, тому що я сам приймаю участь в розробці текстів разом з моїми колегами. У нас невеличка команда, там 6-7 людей. У нас два твіта, мій персональний плюс Міноборони. Ми узгоджуємо кожні тексти, ми узгоджуємо ідею, а потім дивимося, як вона ще англомовно буде звучати обов'язково. І, відповідно, в такий спосіб ми реагуємо на різні цікавинки. Наприклад, там, як Василь Нєбєнзєв, ООН, росіянин, розказав про секретну українську зброю клонів комарів, то, відповідно, народився твіт про «Москітос against московітос». Від справи військових я все ж таки хочу повернутися до головного сенсу нашої програми. Це «Тихий вечір». І якщо дозволите, пан Олексій, ми трошки привідкриємо завісу вашого особистого життя. Спробуємо. Ви ж нещодавно, ви одружилися 2 роки тому. Так, є один нюанс. Ми зареєстрували шлюб, до речі, в Центрі надання адміністративних послуг в місті Каланчак, на адмінкордоні з Кримом. А от саме там ми зареєстрували шлюб, тому що дружина каже так, поки весілля не було, значить його не було. А оскільки відсвяткувати ми так і не встигли, тому є реєстрація шлюбу, але попереду ще весілля. Давайте в Криму, да? Давайте. Да, все. На Ялтинській набережні. На Ялтинській набережні. Давайте, прекрасно. Може, одразу дату, може?
Дивіться, по датах тут є небезпечно, ви можете зайти територію. Бо мене дуже часто журналісти, і це нормально, і українські, і міжнародні, запитують кожен раз, кожному інтерв'ю, на завершенні кажуть, коли закінчиться війна. Ну, я їм завжди відповідав експромтом, що кажу, вибачте, карти Таро я залишив вдома і не можу вам точно відповісти. Зараз до карт Таро я вже додаю хрещелевий шар, астральний зв'язок, ретроградний Меркурій. Але якщо серйозно, то ну, робити такі прогнози по даті, напевно, це не бажано. Я думаю, що нехай Олексій Арестович бере на себе цю відповідальність. Так. А от ми з Тескою дружимо. Це вже він нехай прогнозує. Але я точно знаю, як вона закінчиться. А вона закінчиться нашою з вами перемогою. Це точно. В цьому взагалі ніхто не сумнівається. Але все ж таки, вибачте, але я повернуся до особистого життя. Мене, наприклад, як жінку, цікавить, а як залицяється міністр оборони? Чи перетворюється він на міністра атаки? Я думаю, що це, скорше, міністр щось таке, таке тендітне, знаєте, таке. І знов таки, це та ж сама універсальна зброя. Це гумор. Коли так. Я жартую, дружина сміється, і вона моя. Ну. Ну, Олексію, ми знаємо, що ваша дружина подарувала вам браслет. Браслет, який починає вібрувати, якщо вона відправляє вам, ну, дотик. І це, звісно, дуже романтично, мені здається. Але скажіть, чи не відволікає цей тендітний дотик дружини, коли ви, наприклад, домовляєтесь про постачання хаймерсів з генсеком НАТО? Дуже, дуже слушне запитання. Він дійсно може відволікати, але спасають правила безпеки. Тому що, коли ми заходимо в кімнати перемовин, всі електронні засоби, включаючи годинник, браслети і телефони, ми залишаємо за дверима. Тому це не відволікає, тому ще більше хаймерсів, ще більше різних цікавостей. Ну, ми коли писали сценарії, ми так подумали, що було б слушно, якби такий браслет був у генсека НАТО, і вся Україна відправляла йому дотик. Дотики, так, так. До речі, про генсека НАТО, Йонс Столтенберг, коли ми мали з ним розмову в Брюсселі, я йому подарував таку невеличку коробочку, в ній залишки російської ракети. Ту, яку ми знайшли в Бучі. І там написано англійською мовою, що це ракета, там, залишки ракети «Калібр», місто Буча, березень 2022 року. Він взяв і сказав, ти знаєш, Олексій, в мене як за посадою подарунків, ну, протокольних, угу, як ти розумієш, кожного дня є безліч. У нас є величезний в НАТО музей, де ми все це складаємо. Але саме цей подарунок я візьму до себе в офіс, який знаходиться в мене вдома, в свій робочий кабінет. Це настільки важливо. Я розумію, про що йдеться мова, я його, кажу, заберу додому. Круто. Пан Олексій, незабаром День Святого Миколая. От скажіть, що б та маленька дитина, яка всередині вас, побажала б сьогодні? Не те бажання, яке сьогодні у нас одне на всіх, а щось особисте. Оу, ну я би, напевно, забажав би, звісно, ми хочемо миру, але я би хотів нам побажати, щоб після цієї перемоги всередині України зберігся мир під назвою єдність. Тому що у нас наша національна оця особливість шукати потім якісь негаразди, шукати зраду, так, колотися так. Переключитися на внутрішніх ворогів. На все, що завгодно, так. Демократія – це добре, різні політичні думки – це дуже добре і важливо, ми за це воюємо. Але от щоб ми не втратили шанс розвитку України, у нас є величезні перспективи стати одною з успішних країн світу. Тому що епоха україноцентризму вже розпочалася. Сьогодні перетинати кордон з українським паспортом – це просто… Престижно. Просто, так, це престижно. Це престижно. І тобі аплодують. І коли ти бачиш українські прапори в Лондоні, в Варшаві, в Брюсселі, просто на будинках, так, ти розумієш, що для них це вже є важливим бути разом з Україною. От я б хотів, щоб… Я хочу забажати нам не втратити цей шанс і залишитись єдиною такою, знаєте, могутньою країною, якою ми є сьогодні. Ну, добре. У вас, я думаю, теж буває таке? Ну точно буває. Коли ви вже… Знаєте, якусь добру, дуже гарну новину, але вона поки що таємниця. Чи буває таке, що вам дуже кортить поділитися, ну, наприклад, з близькими, але треба стримуватись? Ви... Є таке. Є, да? Є таке. Я знайшов вихід. А ну? Дуже просто. Оскільки, згідно з нашою з вами правовою системою, є ще Верховний Головнокомандуючий, він же президент України. Я просто прошусь до нього на доповідь і кажу, а от тут таке скоро буде, а тепер живіть з цим. Тобто, поділитися. Треба кудись віддати так, це. Так.
Пане міністре, да, аби вам було і надалі легко зберігати оці великі таємниці, ми зараз вам трошки допоможемо і дамо нагоду злити неважливі такі таємнички. Тож, запрошуємо вас на гру «Міністерство таємниць». Попереджаю, після цієї гри ви можете стати ближче, бо ви дізнаєтесь трошки нового один. Одне про одного. Також, що хочу сказати? Чесність, справедливість. Все це не про цю гру, бо все вирішую я. Тож... У нас на програмі так. Все да. Нещира відповідь – це електрошокер буде зараз на руці? Це не у вас на роботі. У нас тут так, трохи по-іншому. Да. Тож, хто буде починати? Вирішуйте. Ladies first. Я хотіла вам віддати цю перевагу. Ну, добре. Який у вас є одяг у гардеробі, в якому вам соромно вийти в люди? А ви його все одно не викидаєте. У мене є такі штани в клітинку. Бьорн Борг, такий тенісист відомий, а я сам грав в теніс колись. Я купив собі клітчаті такі домашні штани. А до них ще червоний такий светр з оленем на Крісмас мені теж дружина подарувала. От я зрозумів, що в тих клітчаних штанах і в цьому червоному светрі зараз не зовсім буде зрозуміло в Міністерстві оборони. Але я тримаю вдома і в неділю вдягаю. Да. Щоб ніхто не бачив. Вдома, але коли відбудеться перемога, ви ж можете в цьому вийти. В Ялті, на набережній. Да. Якщо... На весіллі. Якщо ви в Ялті на набережній побачили пана Олексія в цьому костюмі, знайте, ми перемогли. Якщо ви не це знак. Лена. Ну, я повинна відповісти, так? Да. Ну, в мене, можливо, не так все цікаво. В мене, як і будь-якої жінки, є сукня. Я не можу в неї зараз вийти в люди, тому що вона на мене замала. Я повинна схуднути і надягти її. В мене є такий одяг теж. Я думав, теж така сукня є. Сукні ні. Але одяг, який сьогодні бажано, він чекає кращих часів. Є. У всіх є, певно, такий одяг. Так. Супер. 2 бали Олексію, 1 бал вам. Олена, Олексій, давайте, читайте питання. Як це вирішується зараз? Не знаю, не аналізуйте. Фраза, після якої всі твої друзі розуміють, що тобі вже більше не треба наливати. Або розуміли раніше, ми знаємо зараз. У мене є така фраза, я просто не знаю, чи ви її запікаєте. У мене дуже чітко, дружина знає, коли я кажу, всі вони йдуть в... І вона каже, все, йому більше не наливати. Але зараз, під час цього вторгнення, я, в принципі, вимкнув алкоголь. Тому можна наливати тільки томатний сік, чай, там, водичку. Угу. А в мене така фраза, ну, вона була давно, я зараз вже її не вживаю, але якось я сказала ще в юнацтві, ну, ще тоді, коли ми були студентами, я казала, мені так трудно, як в гітарі. А чому в гітарі? Я не знаю. І коли Олені трудно, як в гітарі, це все. Олена, так. Да. Угу. Чому мені? Яку частину тіла, власне, ви вважаєте дуже красивою, але люди того не помічають? Що ви скажете, пане Олексій? Ну, в мене все просто. Лисина. Я вважаю, що найкрасивіша лисина. Прізвисько, яке у вас було в юності. Ну, дуже просто, всіх же ж в школі переробляли просто на прізвище, тому я був Реза, це зрозуміло. Реза. Реза, да, це логічно. Я Маля. Маля. Реза я і просто... Маля. Так, Реза і Маля. Так, ми знаємо, такі позивні. Як... Ми знаємо, як ви записані в телефоні у президента. Реза, Маля, це... Давайте по-останньому, да. Яка погана звичка в тебе є, від якої тобі складно позбутися? Так. Я опоздун. Опоздун? Так. Я запізнююсь завжди. 10-15 хвилин – це моє. Мені навіть зустрічі вже назначають на репетиції. Якщо вона о 12-й, то на 11:45. Але я приходжу о 12:15. Навіть це шоу ми готували до 2017 року, тільки зараз. Опоздун. Ну, я от не знаю, чи це звичка, чи це особливість, але я храпун. Храпун. Так, і це теж викликає певні, скажімо так, незручності, якщо хтось поруч. Ну, дружина вже якось звикла, але вона використовує бірюші для того, щоб нормально спати. У вас зараз така посада, що вам, напевно, виділяють окремий потяг, да? Бо коли я храпун їду в купе, то я вам скажу так, ситуація така, що як я пересуваюся, не знає ніхто. Бо кожен раз я потрапляю на Рамштайн різними шляхами.
Навіть сьогодні ми чекали Іво Бобула. Приїхали. А приїхав. Да. Так. Дуже дякую. Мені здається, це було доволі відверто. Тож, напевно, нічия, да? Так, нічия. Нічия. Пан Олексій, ми ще раз дуже вам дякуємо за те, що ви завітали. Це були одні з найприємніших хвилин на цій передачі, але це неочікувано дуже для мене, і я так розумію, зараз буде для вас. Але наші попередні гості, діти з ТРО, з 22-ї бригади, вони, виявляється, теж підготували вам подарунок. Командир. Пане міністре, ми хочемо подарувати вам прапа від 22-ї бригади. З нашими іменами. З вашими іменами. Клас! Чомусь мені захотілося зробити ось так, а можна ви разом з ним? Ну, тому що це ж наше військо. Ну, от так от, разом. Пан Резніков, буквально пару слів. Я хочу побажати кожному, щоб в Україні кожного дня, точніше, кожного вечора наступив момент, коли це буде справжній тихий вечір. Так і буде, тому що в нас є ви і ви. Дякую вам. Дякую, хлопці. Пацани. Дякую. П'ятерочка. Дякую. Я теж. Я теж. Я. Все. Дякую, що прийшли. Міністр оборони, 22-га бригада. Друзі, ця війна принесла нам безліч горя. Але разом із тим, мені здається, ми стали сильнішими, впевненішими в собі. І ми остаточно закохалися у себе як народ. Саме завдяки цьому зараз дуже потужно розвивається українська культура. Та водночас вона стає ще й магнітом для культури світової. Тож ми вирішили, що в нашій програмі будемо робити такі невеличкі огляди актуальних культурних подій. І для цього я хочу познайомити вас зі справжнім представником нового покоління. Лен, куди ще новіше за нас? Ми молодь, ми знаємо слово «оверсайз». Ну, давай так, Юрчико, я молодь, а ти знаєш оверсайз, бо це весь твій одяг. Оце Лена булінг називається, хоча ваше покоління думає, що це почуття гумору. Ага, а оце вже ейджизм, якщо що. Раунд. Тож, друзі, ми запрошуємо до нас очільника найкрутіших українських медіа про культуру та історію «Гоголь Медіа» і «Простір Медіа», автора подкасту «Вуса Гоголя» та ще й стендап-коміка Вадіка Кириленко. Рубрика «Гоголь наш». Експерт, лектор. Проведи нам, будь ласка, лікбез. Ну, у нас сьогодні не те, що прям лікбез. Я сьогодні буду розповідати про найголовніші події. Давай. Що сталося в культурі світовій чи українській. І давай почнемо, напевно, з новини, яка мені дуже сподобалась, бо я є фанатом коміксів. У нас тепер є перший український супергерой. Серйозно? Да, да. Його звати Павло Ступка. У нього є такий псевдонім «Ядро» з англійського «Кор». І він буде опублікований вже наступного тижня в коміксі DC. Ти, напевно, чула, ті, які роблять Бетмена. Ну, ти ж, напевно, знаєш. Звичайно. І тобто ось. Це вже він вводиться до складу героїв, до пантеону героїв. Да, він вводиться до команди, яка має назву «Штурмова варта», і яка є, ну, підпорядковується ООН, і він один з учасників цієї команди. Клас. Як пишуть... Почекай, клас! Ну, це важливо, мені здається. Це такий рівень. Ну. Як пишуть творці цього коміксу, він є таким генератором ядерним. Ага. Тобто сьогодні він нам потрібен, напевно, в Україні. Дуже. Можливо, більше, ніж в Америці. Я майже впевнений. Я хочу його побачити. Ти бачив його вже? Ну, тобто, ну, як є ескіз, да, його виведуть. Ну, він здоровий як чоловік. Як і будь-який українець.
Так, класна новина. Наступна частина месників від Марвел обов'язково повинна бути про ЗСУ. Скажи. Є таке. Є таке якраз відчуття. Може, пан міністр оборони зіграє якусь роль? Чи пан Залужний, навіть не знаю? Ну, давай про це поговоримо з ними, так. Да, будемо потім пропонувати. Продовжуємо з нашими так новинами. Цього місяця, в грудні, на екрани повертається, напевно, один з найвідоміших фільмів в історії людства, а саме «Аватар». Друга частина називається «Шлях до води». Події відбуваються через 10 років після тих подій, що відбувалися у першій частини. І достатньо важлива інформація про цей фільм. Він йде 3 години 10 хвилин. 3 години. Ну, я просто подумав, що в епоху тік-тока показувати кіно, яке займає, ну, 3 години 10 хвилин. Це що таке взагалі? А в епоху відключень? Ну, я теж думаю, що, можливо, вони побачили, що у нас по 4 години відключення. І такі, давайте 3-10, щоб в Україні це кіно побачили, бо ДТЕК не дозволяє більше. Але я дуже раджу українцям та українкам сходити. Регулярно буває так, що сіквел гірше, але все ж таки я раджу сходити в кінотеатр, трошки розкрутитися і подивитись такий блокбастер. Це буде вже в цьому році? Так, 14 грудня його прем'єра в Україні разом зі світовою прем'єрою, тому, будь ласка, обирайте кінотеатр в вашому містечку. Нагадаю, що вони працюють. Так, нагадаю, друзі, що ходити в кінотеатр – це підтримати бізнес. Угу. І обов'язково раджу це зробити. Вадик, до речі, знаєш, коли прем'єра цього фільму в Росії? Прем'єра цього фільму в Росії ніколи. Отак, да, я про це питаю. Цього року, в грудні, зараз, виконується 300 років Сковороди, Григорія Сковороди, 300-річчя видатного філософа. Давайте я початок цитати, а ти кінець. Світ ловив мене. Та не спіймав. Давайте поплескаємо цій прекрасній цитаті. А давай тепер я тобі. Тепер я тобі. А ти мені ще скажеш цитату, яку я не знаю, так? Ні-ні. Дякую божественній природі, що зробила потрібне не важким, а важке. Потрібним? Непотрібним. Ви бачили, ну, майже, це. Майже. Я майже вгадав, да, я майже був поруч. Звісно ж, країна в умовах війни якось намагається все одно цю подію відзначити. І мені сподобалась новина про те, що «Укрзалізниця» запустила потяг по таким маршруту, умовно, Сковороди. «Укрзалізниця» просто... Да, ну вони встигають не тільки возити людей під час війни, а ще щось придумувати, маркетинг. Ви, напевно, бачили їх мерч дуже красивий. Так вони круто, нещодавно дуже випускали. І цей потяг вирушає з Харкова, їде до Ужгорода, бо ми знаємо, що Сковорода багато мандрував Слобожанщиною, а саме Харківщиною. І це прекрасна новина. Я думаю, що якщо потяг буде затримуватись, то пасажири цього потяга повинні ставитись до цього по-філософськи, бо ви розумієте це. І, можливо, ми саме на цьому потязі побачимо багато нових українських філософів. Дай Бог, їх буде більше. Давайте поплескаємо цій прекрасній новині. У нас є остання новина, на жаль, не супер позитивна, але спробуємо знайти в цьому щось позитивне. Ви, напевно, всі чули і всі знаєте про те, що нещодавно в Україну завітав пан Бенксі і розмалював тут нам пару стін. Це про це багато говорили в світовій пресі. Сам Бенксі зробив прекрасний ролик. І я про це довго думав, що треба це охороняти, ці всі його прекрасні графіті. І треба було охороняти, бо одне, ну, вкрали, напевно, можна так сказати. Вирізали зі стіни і вкрали. Але тих, хто винний в цьому злочині, вже затримали. Ці пани сказали, що вони планували продати це і віддати гроші на ЗСУ, тому, можливо, ми вже не будемо так сильно їх сварити. Ну, хай так і буде, якщо це так. Але, слухай, я думаю, я так розумію, що Бенксі десь він припускав. Що я думаю, що це частина арт-перформансу. Звісно, можливо, все, що робить Бенксі, чи частина, і воно стає частиною. Він колись знищив свою ж картину на виставці цієї картини, на продажі, аукціоні. І я думаю, що це теж війде в історію, як частина роботи Бенксі. Не будемо цьому плескати, я все ж таки дуже хотів би, щоб ці його роботи ніхто не крав, але от таке сталося, і про це я вам повідомляю. А я сподіваюся, що цих панів, які це зробили, можливо, їх попросять повернути все назад. Ну, я думаю, що точно. Я би, знаєш, ще приклеюють обратно, буде така, знаєш, шпакльовка навколо цієї штуки. Так, так. У мене на цьому все. Вадик, дякуємо тобі. Вам дякую. Слухай, ти так раз, і ми стали розумнішими. Дякую тобі. Дякую, що запросили. Друзі, знаєте, я думаю, що у багатьох з нас до лютого цього 22-го року «Укрзалізниця» наша асоціювалася з таким
затишним буркотінням потяга, з чаєм у класичному підстаканечку, з пакетиком від білизни, який ми всі ховали під матрац. Це так було раніше. А зараз залізничники – це наші супергерої. Бо за цей час вони вивезли у безпеку 4 мільйони людей та 120 тисяч домашніх тварин. Я хочу, щоб ми з вами поаплодували людям, які досі роблять свою роботу під обстрілами, які перевозять важкопоранених і першими відновлюють сполучення з деокупованими територіями. Зустрічайте! Зустрічайте щиро наші залізні люди, працівники «Укрзалізниці» Ірина Юрченко та Олександр Барильник. Дякую, що прийшли. Ви дуже гарно виглядаєте. Вам личить форма обом. У нас не підстаканочки, але пригощайтеся. Дякуємо. Дякуємо, що покликали. Ой, ось дякуємо, так. Дякуємо вам. Ну, у нас до вас дуже багато запитань, тому можна я одразу до діла так. Почну? Ірина, ви провідниця першого потяга, який поїхав до звільненого Херсона. Так. Я знаю, що ви, Ірино, працюєте в «Укрзалізниці» 32 роки вже, так? Так, це дуже багато. Роки. Я хочу запитати, а чи бачили ви більш щасливих людей, ніж в Херсоні? За останні 9 місяців, напевно, ні. Це були такі люди з сльозами, з емоціями на очах, з квітами, з шариками. Вони зустрічали вони вас зустрічали, на пероні, так? Так, так. Вони зустрічали цей потяг, нібито не бачили його ніколи. Ніби диво. Нібито в перший раз, так. Це було настільки зворушливо, це настільки було приємно, це настільки просто аж роздирало так серце від гордості за мою країну, від болю цих людей, які вони пережили. І, певно, від того, що зв'язок налагоджений, так, що так. Тепер є ось цей струм. Так. Олександре, так. До вас запитання. Ви 2 місяці працювали в евакуаційних потягах, де на весь потяг було лише 4 провідники. Було таке? Так, було діло, але трошки поправлю. Ми десь 2-3 неділі працювали один провідник на 4 вагони, далі вагони зменшались, тому що потік людей був менше, і провідники додавались. Розкажіть, будь ласка, як це взагалі відбувалося в перші дні вторгнення? Дивіться, це було дуже тяжко, тому що була зима, вагони треба було опалювати. У нас в Харкові, я сам з Харкова, вагонодільницю зруйнували ракетами. І у нас не було вугілля, нам привозили на платформі на вокзал вугілля, ми самі грузили вугілля в вагони. Ну, так, як Самотужки, 1 на 4 вагони, прийшлося одразу 4 вагони грузити. Багато вугілля не було. Там 5-6 відер, але ми повинні були вложитися в цю норму, і якби, щоб наші вагони не замерзли. Я так розумію, що ну, панічні були настрої дуже-дуже гострі. Паніка була дуже гостра. Вона передавалася вам? Ми не мали права, тому що якщо ми почнемо панікувати, ми, знаєте, взірець да, цього вагона, який везе цих людей з цими... Ну, такі очами пустота. Вони їхали, куди вони не знали. Я в деяких питала, ви знаєте, куди ви їдете? Вони ні. Вони без речей. Дитина в руках, папірець, який десь там, може, знайшли ксерокопії якогось там документа. І все, ця пустота. І ми мали тримати себе в руках для того, щоб вони відчували себе тут безпечно. Так. Хоч хтось повинен був залишатися на ногах. Так. Отже, Олександр, так. Ви в нас доволі незвичний провідник, тому що, друзі, Олександр ще знімає тіктоки про свою роботу. А, так, є, дуже полюбляю це діло, тому що пасажирам їм подобається, пасажири мене впізнають. І це натхнення рухатись в правильному напрямку. Ну, ви зірка. Ви зірка. Ну, так, трошки. Ну, трошки. Так. І завдяки вам, Олександре, я тепер знаю, біля якого місця в плацкарті є розеточка. Ну, тепер я знаю. І де відчиняється вікно? А давайте подивимось один з цих тіктоків.
А ви знаєте, що для вашої безпечності, щоб ви не упали за переховки, придумали паспорт на вагоні вот такі вот помішки. Як же вони все-таки крепяться? Низ прикріпляємо сюди, вверх прикріпляємо. Упс. Ну, в общем, ви і так не упадете за переховки. Вы ленивая настолько, что даже будучи голодной, вы не хотите подниматься с кровати и готовить для себя еду? Да. Ну. Это правда. У меня должны были в пятницу подстерегать любовные приключения. Не подстерегли. Я и так стал. Где мы должны подстерегать? Хоть бы место писал, где подстерегать. Ну такое... Трошки дуркуємо, да, трошки на роботі. Трошки дуркуємо, так. Як начальство ставиться? Ой, ви знаєте, ну трошки по шапці получав, ну так нормально. Слухайте, ну я не знаю, які можуть бути претензії, тому що я, наприклад, як пасажир, дуже вдячна вам. Завдяки вашому тіктоку я дізналася, що провідник особисто, особисто відповідає за все майно. Так. Вагону, так? Так, я розумію, що там інколи можна не дорахуватись якоїсь там наволочки чи рушничка. А чи були якісь найнесподіваніші речі, яких ви не дораховувалися, або навпаки, які ви знаходили? Пасажири. Ті губляться по шляху прямування поїзду. Серйозно? За пивом побіг і відставлять поїзд, хоч пити не можна в поїзді. Отаке бувало? Так, ну я так, ну буває таке, але дивіться, що у мене вкрали, це мою форму. Ну, а зараз як це відбулося? Ого. Просто цікаво. Ого, сказав. Дивіться, при вході в плацкартний вагон у нас такі з двері, там є крючочок. Мій шиншинелі, це верхній одяг. Ось повісив туди одяг і пішов відпочивати. Так я був відпочиваюча сміна, просипаюся вранці, за двері шинель ушла. Комусь на валянки, мабуть. Це теж свідчить про те, що дуже популярна професія. Слухайте, я знаєте, за що хочу ще подякувати «Укрзалізниці»? Це така, здається, дрібниця побутова, але ви з одного боку використовуєте паперові стаканчики, ну тепер, і ставите їх у підстаканничок. Ну, це так, ну, це такий вже, знаєте, це певна традиція, це ритуал, це символ. І, ну, воно не дуже зручно, але дуже приємно, ну, чесно скажу. Хочу вас поправити трошки. Вже 3 дні назад «Укрзалізниця» презентувала стекляні стакани, підстаканники, буде, як звичайно, раніше приносили чай-провідники. Отак. Серйозно? Так. Клас. І оце купа сахару, так, як ви любите? Буде окремий цукор, чай окремий «Залізниця» презентувала. Все ж для пасажирів в ближайшому будущому. Все своє повернемо. Так. Так, отак, все, друг, добре. Ірина. Ну, і я знаю, що у вас дуже багато є в арсеналі життєстверджуючих таких історій, після яких ви, та й ми всі, стали ще більше пишатися українцями. Чи є якась, яка вас вразила найбільше? Історій дуже багато, тому що з війною ми побачили, наскільки Україна об'єдналася, наскільки люди згрупувалися, згуртувалися. І це так приємно. Мене дуже вразило наші волонтери. По дорозі. З 25 лютого я почала працювати 10 днів, евакуаційний потяг. Я обслуговувала на той час свій вагон, в якому поміщається 18 пасажирів. Але в мене проїжджало 140-180 чоловік. Це просто був набитий людьми. І люди тікали від війни. Вони їхали без куска хліба, без води, без нічого. В потязі теж питьової води обмежено кількість. І ці волонтери, я теж тоді у Фейсбуці. Чарівники. Просто так, чарівники. Я в Фейсбуці їм дякувала. Хмельницький, Мукачево, Львів. Вони Ужгород. На станціях просто на станціях загружали. Ми стояли по 2 хвилиночки. Перші дні взагалі консервація якась там з дому, десь з підвалів, да, не були готові до цього. А потім уже вони формували такі наборчики: яблучко, 2 печива, там цукерочка, памперси від 0 до 5, дитяче харчування, правда? І отако, і бутербродики якісь просто з домашнього хліба. Я просто в захваті від наших волонтерів, від наших волонтери, людей. Ви чарівники. Так, без вас ця боротьба не була б взагалі можливою. Так, дякуємо вам. Друзі, ну, я хочу вас ще трошки ближче познайомити з сьогоднішньою нашою гостею.
Справа в тому, що Ірина – мама того самого Ореста в Зазовсталі, чиї фото ми з вами бачили у багатьох ЗМІ, які побачив весь світ. Я впевнена, ви впізнаєте цю світлину. Слухайте, це дуже символічно, тому що, мені здається, це зараз ніби проєкція того, як один промінь світла руйнує темряву. Так. Ну, це дуже круто. Я ще хочу сказати, що поки Орест був у полоні, Ірина продовжувала кожного дня працювати. Зараз Орест повернувся. Повернувся. Ми дуже радіємо з цього приводу. Так. Я не буду питати, звичайно, що ви відчували, бо про це, певно, важко говорити, і ми всі розуміємо ці відчуття материнське. Мені цікаво, як ви дізнались про це, про те, що він повертається? Про те, що він повертається, я їхала знову на роботі, знову у поїздці. Ми їхали з Хелму до Києва. І така тиша в вагоні, паспортний контроль, така тиша. У мене якось так, ну, таке якесь відчуття було, такої, геть щось так важко мені було, да, пустота. Сіла собі, сижу, і плакати не можна, пасажири. І тут якийсь дзвінок з відомого номера. Відомого чи невідомого. І така тиша в вагоні просто. Я говорю, так, алло. І чоловічий голос каже, наскільки я знаю, що у вас скоро день народження. А я так, а з ким я розмовляю? І я, потім він тільки каже слово, і я розумію, що це мій Орест. Ну, я думала, що знову він з полона дзвонить. Я говорю, так, алло. А він, мама, я в Україні. А я його не чую. Говорю, Діма, синок, Орест, як ти? Він, я в Україні. Я говорю, Сенсі, як? Він, мене обміняли. Я його не чую. Говорю, як? Що ти? Де ти? А він, мене обміняли. І все це. Я стала, я вже готувала кинути трубку і вже нести своїм друзям, колегам. Я говорю, так, як? Він, мам, я тобі передзвоню з номера. Я в Україні, мене обміняли. Це було таке щастя. І ці пасажири, які їхали в вагоні, да, така тиша. Вони чули? І, да. І я йду, в мене сльози в очах, я біжу вже своїм колегам розказати цю новину. Я біжу, дзвоню дочці своїй. І ці пасажири, ми вас вітаємо. Клас. Вони знали, що мого сина звільнили, але вони не знали, про кого. Йде мова конкретно. Ага. Ну, у мене завжди була фотографія сина з собою. І вони підходять, можна вас обійняти? О. Я говорю, можна. І вони дивляться цю фотографію і розуміють, про кого вони говорять. Так. Це дуже зворушливо. Я думаю, не тільки я, всі ми. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви робите. Дякую, що ви продовжували жити. Син мій сказав, мама, ти в мене сталева мама. Так, і ви знаєте, так і я мала бути такою. Так і є. Я сподіваюся, що дуже скоро, давайте зараз загадаємо, зараз такі казкові дні, з нами трапляються дива. Я хочу, щоб дуже скоро ми всі сіли у потяг перемоги. Ваші вагони, вагони ваших колег. І разом з вами поїхали до Маріуполя, Луганська, так, Донецька і Криму. І у нас є для вас подарунки, які, нам здається, дуже слушними. Це такі пледи. Ковдри на фоні. Дякуємо. Це ваша особиста білизна тепер. Будь ласка. Дуже вдячні вам. Ми вам дуже вдячні. Приходьте, будь ласка. Дивіться нас, а ми будемо допомагати вам в вашій роботі. Дякуємо. Дівчина, яка заспіває сьогодні, пробиває своїм голосом до самої крайки душі. Ці пісні важко забути, і вони зазвичай на повторі крутяться, наприклад, у моєму програвачі і в серці.
До речі, 9 грудня в неї відбувся реліз нового треку «Голос». Обов'язково послухайте його, а також приходьте на її концерти Україною, вони відбудуться навесні. А сьогодні, у тихому вечорі, вона заспіває пісню, яку ви всі добре знаєте. «Кола» у нас в гостях. Взяв мене то під крило, коли моя душа замерзла, подарував тепло. А що якби на фронті загубив шолом? І після цього повідомлення від тебе не прийшло. Але я чую мій телефон, він каже, що ти на зв'язку, і ми будемо разом. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жив. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива. Рідних номерів. А що якби не було з ким навіть поговорить? А що якби ми раптом всі стали старі і зрозуміли, що не цінували кожну мить? Якби я знов мала і за родинним столом, то побажала би всім частіше бачити знов, куди мене тебе і всіх нас не занесло. Цінимо те, що є, а не те, що не було. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно п'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жив. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно п'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива. You're in my heart, you're in my heart. Наприкінці дозвольте трохи особистого і знову про дітей. Ми з них починали, і нехай це коло замкнеться. Коли я нещодавно їхала на благодійний концерт до Грузії, до речі, друзі, у Грузії, ну, вони ж наші брати такі духовні, душевні, і вони, коли кажуть про перемогу, вони не кажуть, коли ви переможете, вони кажуть, коли ми переможемо. І це відчуття, що ніби нас більше, воно дуже надихає. Тому, ну, це було дуже круто. Отже, мій син підходить до мене і каже: «Мама, я так хочу щось дати тобі з собою на згадку, щось написати на папірці, щоб ти його взяла із собою. Але я поки що не вмію всі слова писати. Я можу лише декілька. Мамо, тато, Катя, Ваня та ЗСУ». І ви знаєте, я поїхала щаслива, спокійна, залишила йому отут цьомик у колечку і побажала тихої ночі. Тихої ночі, Україна. Та краще за мене, тихої ночі. Вам же за традицією побажають найголовніші люди нашої країни. Ті, ким ми пишаємося, ми всі, дорослі і діти, наші захисники. Доброго вечора, мої співвітчизники. Ми, захисники Донецького напрямку, стоїмо на захисті вашого спокою. Тихої та доброї вам ночі. Слава Україні! Тихої ночі, Україно! 225-й боронить ваш спокій. Ми нація нескорених і нездоланних. І все буде Україна. Ми насторожі. Тихої, спокійної ночі. Тихої вам ночі! Спіть спокійно! Ми вас захищаємо! Слава Україні! Ціна нашого спокою з вами безмежно висока.
Тому ми стоїмо, щоб захищати. Захищаємо і будемо захищати нашу неньку. Щоб оця ніч над нею була мирною і тихою. Заради перемоги. Заради нас з вами. Боже, бережи Україну. Слава ЗСУ. Слава Україні. Нехай ця ніч буде тихою і мирною.